Абсолютно безпрецедентна подія. Міський голова, начальник поліції, ДСНС та їхні підлеглі сьогодні в кожному домі. Що роблять ці люди тут і що вони можуть навчитися від іванських християн? Дивіться далі. Далі у нас будуть проходити дуже часто диктанти. Тому, друзі, я дуже вас прошу, не запускайте. Дуже вдячний організаторам за проведення таких курсів навчання жестової мови. Чесно кажучи, це моя була мрія з дитинства, оскільки в мене друг був, який був глухнімий. Він просто нас не чув, ми спілкувалися просто банально тим, що малюючи малюнки на піскові, на землі, так і спілкувалися. На даний час дуже дякую, що є такі курси. Що безкоштовні, що ми можемо навчитися розуміти тих людей, спілкуватися з ними. І це, я думаю, дуже великий плюс. Особливо для таких служб, як наші екстрені, ДСНС, МВС, лікарі, де люди дійсно потребують допомоги, але часто вони не можуть пояснити, що їм треба і як їм треба. Тому дуже вдячний за таку організованість. Будемо вчитися. В кожну сім'ю, в кожну родину благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. Поможи, Господи, захисти їхнє життя, Господи, про це ми молимося. За те, що надали таку гарну локацію для проведення цих курсів. Всім бажаю Божого благословення, удачі і плідної праці. Бажаю бути максимально уважним, максимально своє сприйняття використовувати для того, щоб якнайшвидше цю мову зрозуміти і в майбутньому її правильно використовувати. Дякую всім за підтримку. І бажаю успіху. Ми дякуємо тобі за твоє святе Євангеліє, за образ Сина Твого Ісуса Христа, який сьогодні вже 2000-ліття є над нашою землею для всіх. Тому наша молитва за Україну, наша молитва за те, щоб Бог змилосердився над нашим народом. Ми у всьому маємо залишатися, бути людьми. Так що ми бажаємо, коли розпочнуться сьогодні ці курси після нашої конфесійної частини, бажаємо успіху, бажаємо, щоб всі маленькі кроки робили, але захотіли просто принести іншій людині якусь приємність. Схоже, у нас попереду ще багато роботи, адже адміністрації Луцька, Рівного і Києва вже подали заявку на наші курси. Ковальська поліція подала дуже хороший приклад для інших у вивченні жестової мови. До побачення.